Воїни та ветерани, безцінні люди нашої країни, колись ви прийняли рішення захищати наш дім від ворога, який прийшов на нашу землю. Навіки подяка. І вічна слава тим, хто вже в Небесному легіоні. Повернені з тюрем сучасної інквізиції на болотах. Ви вже серед своїх, вдома, і ми з вами. Але війна триває. І не лише за територію, державність та незалежність, вона ще й триває за кожного, хто розчинився в цій війні, зник безвісти, захищаючи цінності нашого народу. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа існує для звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, вподобай, напиши коментар і задонать Збройним силам України на перемогу та подяку. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.